Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 19 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу – близько 118 тисяч 530 осіб ліквідовано, танків – 3136, бойових броньованих машин – 6235, артилерійських систем – 2122, РСЗВ – 442. Засоби ППО 220, літаків 287, гелікоптерів 277, автомобільної техніки та автоцистерн 4896. кораблі та катери 17, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1882, крилаті ракети 749, спеціальна техніка 190. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!